розглянемо, що таке вартість соціальної послуги. Це величина, яка у грошовій формі відображає її цінність. В залежності від поставлених цілей існує декілька методів розрахунку вартості, кожен з яких застосовується за певних обставин. Розрахунок може базуватися на офіційних документах або включати аналітичні, експертні та наукові методи. Якщо офіційні розрахунки оформляються передбаченими документами, то аналітичні, експертні, наукові тощо дослідження не передбачають розроблення певних документів, а оформлюються у довільній формі. Найбільш поширений підхід до розрахунку вартості соціальних послуг базується все-таки на встановлених правових нормах. Це зумовлено насамперед необхідністю розрахунку тарифів на соціальні послуги, потребами зазначення вартості соціальних послуг в офіційних документах тощо. Основні аспекти розрахунку вартості соціальних послуг визначено Законом України про соціальні послуги, постановами Кабінету міністрів України, іншими нормативно-правовими актами та відповідними методичними рекомендаціями. Закон України про соціальні послуги встановлює умови надання соціальних послуг для утримувачів. Законом передбачено, що вони можуть надаватися повністю за бюджетні кошти, частково за кошти утримувачів або повністю за кошти утримувачів. Цілком за бюджетні кошти для всіх утримувачів надаються лише деякі соціальні послуги. Крім цього, будь-які соціальні послуги безкоштовно надаються визначеним вразливим групам населення, як от особам, постраждалим від торгівлі людьми, дітям з інвалідністю, особам з інвалідністю першої групи, дітям-сиротам та іншим. На умовах часткової оплати соціальні послуги надаються особам, чий середньомісячний дохід перевищує 2 прожиткових мінімуми, але менший, ніж 4 прожиткових мінімуми. В такому разі диференційована плата для отримувачів встановлюється на рівні 75% від вартості соціальної послуги. Диференційована плата сплачується щомісяця у розмірі, що не перевищує граничної величини, тобто різниці між середньомісячним сукупним доходом отримувача та 2 розмірами прожиткового мінімуму для відповідної категорії осіб. Закон також передбачає надання соціальних послуг за рахунок отримувача таких послуг або третіх осіб, наприклад, родичів, благодійних організацій тощо. Це відбувається в тому разі, коли дохід отримувача перевищує 4 прожиткових мінімуми або послуга надається в обсягах, що перевищує державні стандарти. Розмір тарифу на соціальні послуги визначає надавач соціальних послуг, залежно від змісту та обсягу послуг, що надаються. Порядок регулювання тарифів на соціальні послуги затверджується Кабінетом міністрів України. Це означає, що всі надавачі соціальних послуг, незалежно від форми власності, зобов'язані дотримуватися чинних правил встановлення тарифів. Дія цієї норми поширюється не лише на державних чи комунальних надавачів, які надають послуги за кошти утримувачів, а й на недержавних надавачів соціальних послуг. При цьому послуги можуть оплачуватися як за рахунок коштів самих утримувачів чи третіх осіб, так і за рахунок бюджетних коштів в межах соціального замовлення. Соціальне замовлення – це особливий механізм надання соціальних послуг, коли надавач, крім бюджетних установ, визначається на конкурсі, а саме надання соціальних послуг відбувається на основі договору між органом влади і надавачем. В цьому разі конкурсні пропозиції потенційних учасників соціального замовлення також повинні формуватися з урахуванням норм, які регулюють розрахунок тарифів на соціальні послуги. Основним документом, який визначає правила розрахунку тарифів на соціальні послуги, є порядок регулювання тарифів на соціальні послуги, який затверджений постановою Кабінету міністрів України від 1 червня 2020 року номер 428. Зверніть увагу, в даний час підготовлено нову редакцію порядку регулювання тарифів на соціальні послуги і відповідний проєкт документу розміщено на сайті Міністерства соціальної політики України. Розроблений проєкт документу усуває недоліки чинного та більш чітко і логічно врегульовує розрахунок тарифів на соціальні послуги. Для розрахунку тарифів можна застосовувати методичні рекомендації розрахунку вартості соціальних послуг, затверджені у 2015 році Міністерством соціальної політики України. Методичні рекомендації є доволі значним за обсягом документом. В ньому детально описано алгоритм розрахунку, деталізовано норми включення певних видатків до визначених груп тощо. Тариф на соціальну послугу формується надавачем відповідно до планового обсягу надання соціальної послуги, економічно обґрунтованих планових витрат, розміру заробітної плати у плановому періоді та інших параметрів. Відповідно до чинних норм, тариф на соціальну послугу складається з урахуванням собівартості соціальної послуги, адміністративних витрат та
та податку на додану вартість або єдиного податку. Норма проекту нової редакції порядку. Таким чином, основою розрахунку вартості соціальної послуги є встановлення її собівартості, тобто вираження в грошовій формі поточних витрат на створення соціальних послуг. З чого почати розрахунок вартості надання соціальної послуги? Визначити чисельність отримувачів послуги, зрозуміти їхні потреби. Проаналізуйте отримувачів соціальної послуги та спробуйте об'єднати їх у групи згідно їхніми потребами та специфікою тієї чи іншої послуги. Визначте доцільність проведення групових заходів. Далі окресліть період надання соціальної послуги та встановіть місця проведення заходів. Кожна соціальна послуга може надаватися для великої кількості отримувачів, потреби яких суттєво відрізняються. Іноді може бути необхідно залучати різних надавачів соціальних послуг для роботи з різними отримувачами. З цієї та інших причин може виникнути потреба провести розрахунок вартості соціальної послуги, яка надається різним групам отримувачів. В такому разі різних отримувачів об'єднують окремі групи і систематизують потреби кожної з них. Далі визначають особливості надання їм соціальних послуг. Більшість соціальних послуг містить частину заходів, які доцільно проводити не з окремими отримувачами соціальної послуги, а з певною групою. Наприклад, проведення навчання чи організація заходів взаємної підтримки тощо. З огляду на це, на початковому етапі важливо визначити можливу чисельність груп для проведення таких заходів. На чисельність групи має вплив як особливості отримувачів соціальної послуги, так і територіальна віддаленість від місця проведення групових заходів, різні етапи надання соціальної послуги тощо. Ще одним завданням, яке вирішують на цьому етапі, є визначення місця виконання заходів соціальної послуги. Як відомо, заходи можуть здійснюватися як в приміщенні надавача соціальних послуг, так і за місцем проживання отримувача чи в інших місцях. Місце проведення заходу безпосередньо впливає на розрахунок вартості соціальної послуги. Уявімо, що фахівець, який надаватиме послугу, має витратити кілька годин на дорогу до місця проживання. Такий час враховується у робочий час працівників та відповідно впливає на вартість послуги. Варто зазначити, що виконання заходів послуги у приміщенні надавача часто сприяє соціалізації отримувачів та позитивно позначається на вирішенні інших соціальних проблем. Втім, це також впливає на скорочення часу, який потрібно витратити працівникові на надання послуги, а отже призводить до зменшення її вартості. Як вже зазначалося раніше, розрахунок вартості соціальної послуги проводиться відповідно до положень державного стандарту конкретної соціальної послуги. Зазвичай окремий додаток державного стандарту присвячений основним заходам, що становлять зміст тієї чи іншої соціальної послуги. Втім, важливо звернути увагу, що дуже часто в зазначеному додатку вказано, що той чи інший захід проводиться за потреби. Відтак, для проведення розрахунку вартості соціальної послуги потрібно, щоб на основі визначених потреб отримувачів спрогнозувати необхідність того чи іншого заходу для надання соціальної послуги конкретним отримувачам. Крім цього, у державному стандарті тривалість кожного заходу вказана орієнтовно. Через це на цьому етапі проведення розрахунків вартості соціальної послуги потрібно спрогнозувати час кожного заходу з урахуванням місця його виконання. Якщо захід виконується за місцем проживання отримувача, не забудьте додати час добирання фахівця до потрібної локації. За підсумками початкового етапу, ми отримуємо чіткий перелік запланованих заходів, що формує зміст соціальної послуги, із розрахованим часом їх виконання або кількістю людин-годин. На наступному етапі важливо визначити участь працівників-надавача соціальних послуг у виконанні кожного запланованого заходу. Надавач може залучати до надання соціальної послуги як одного фахівця, так і декілька фахівців одночасно. Маючи інформацію про участь фахівців у виконанні кожного заходу послуги, підсумуємо ці дані для того, щоб розуміти загальний час їх роботи у соціальній послузі, розрахунок якої проводимо. Ці дані необхідні для обчислення прямих витрат на оплату праці як основної складової собівартості соціальної послуги. Вихідним пунктом розрахунку прямих витрат на оплату праці є середньомісячна оплата праці основного і допоміжного персоналу, які безпосередньо залучені до процесу надання соціальних послуг. А відповідні витрати можуть бути безпосередньо включені до вартості конкретної соціальної послуги. До складу основного персоналу зазвичай належить фахівець із соціальної роботи, соціальний працівник, соціальний робітник, психолог
тощо. Надалі потрібно визначити частку робочого часу, яку витрачає відповідний працівник на надання послуги у відповідному періоді. Уявімо, що послуга надається 6 місяців. Весь робочий час працівника за цих 6 місяців становить 1000 годин, а проведені раніше розрахунки часу, на який фахівець залучався до виконання цієї послуги, дали результат 400 годин. Відтак, частка оплати праці, яка буде включена у вартість цієї послуги, становитиме 400 поділити на 1000 – 40%. За умови, що середньомісячна заробітна плата фахівця становить 15 тисяч гривень, прямі витрати на оплату праці, які включаються у собівартість цієї соціальної послуги, розраховуються так. 15 тисяч гривень множиться на 6 місяців, множиться на 40%, що дорівнює 36 тисяч гривень. До собівартості соціальної послуги також включають єдиний соціальний внесок, який розраховують на основі отриманого значення заробітної плати із застосуванням ставки 22%. Також порахуйте прямі матеріальні витрати, які включають до собівартості соціальної послуги. Це витрати на предмети, матеріали, обладнання та інвентар, що використовується для надання соціальної послуги, медикаменти та перев'язувальні матеріали, продукти харчування, інші матеріальні витрати. До складу інших прямих витрат, які відносять на собівартість конкретної соціальної послуги, включають транспортні витрати, необхідні для надання соціальної послуги, витрати на ремонт та обслуговування спеціального обладнання і інших спеціальних засобів, суму амортизації спеціального обладнання та інших спеціальних засобів, інші витрати, що безпосередньо стосуються надання соціальної послуги. Наприклад, це може бути оплата послуг фізичної особи-підприємця, що надаватиме психологічні послуги під час надання певної соціальної послуги. Нова редакція порядку регулювання тарифів передбачає включення до собівартості соціальної послуги також загальновиробничих витрат. Такими можуть бути витрати на енергоносії, що споживаються в підрозділі, в якому надаються соціальні послуги. Перелічені перед цим прямі витрати на оплату праці з нарахуваннями, прямі матеріальні витрати, інші прямі витрати та загальновиробничі витрати становлять собівартість соціальної послуги. Після цього до тарифу соціальної послуги включають адміністративні витрати. Вони стосуються всієї діяльності надавача соціальних послуг. Відтак, проводять розрахунок тієї частки адміністративних витрат, яку буде включено до тарифу конкретної соціальної послуги. З цією метою розраховують частку в адміністративних витратах, тобто коефіцієнт, який відображає частку адміністративних витрат, що відноситься на конкретну соціальну послугу. Розрахунок частки в адміністративних витратах можна проводити як ділення прямих витрат на оплату праці конкретної соціальної послуги до загального обсягу прямих витрат на оплату праці надавача соціальних послуг за період надання соціальної послуги. Наголошу, що порядок регулювання тарифів встановлює максимальну межу адміністративних витрат, які можуть бути включені до тарифу соціальної послуги. Вона зафіксована на рівні 15% витрат на оплату праці працівників, які безпосередньо надають цю послугу. Насамкінець проведення розрахунків до вартості соціальної послуги додають суму податку на додану вартість. В тому разі, коли буде ухвалено нову редакцію порядку регулювання тарифів на соціальні послуги, виникнуть підстави включати до вартості також єдиний податок. Тарифи на соціальні послуги визначаються надавачами соціальних послуг і затверджуються засновниками один раз строком на календарний рік або на менший період часу, що залишився до закінчення календарного року. Насамкінець хочу звернути увагу, що у цьому відео ми розглянули спрощену модель розрахунку вартості соціальної послуги, яка призначена сформувати загальне розуміння методики розрахунку вартості соціальних послуг. Вона не може використовуватися як конкретна інструкція для розрахунку тарифів на соціальні послуги. В матеріалах до відеокурсу ви знайдете посилання на документи та іншу інформацію, де більш детально розкрито питання розрахунку вартості соціальних послуг в Україні.